Ну, чому зібралися? Отут зібралися всі люди, які тут зібрані сьогодні. Це ті всі люди, які пострадали, будемо так говорити, недавно від такого різкого підвищення напруги. Значить, фаза з фазою. Скин – це 380 вольт. От, холодильники, телевізори. Я пострадав, у мене тюнер 130 гривень, це ще не так багато. Інше. Ну, я ще хочу сказати інше. Що я знаю, я ще знав попереднє начальство при Радянському Союзі, який ми зараз любимо критикувати дуже, дивилися таке положення у фізиці, як косінус фі, тобто з двіхми фазами. У нас така історія була. Значить, хотів 10, відключили, взяли новий трансформатор. В цей час тут напруга 250-260, на іншій фазі 180-160. Тобто, а є таке поняття косінус фі. Це здвиг між фазами. Якщо фази рівномірно навантажені, всі фази, тоді і коефіцієнт корисної дії, так фізично, самий високий. По-перше, тоді і іде економія енергії. Ми говоримо про енергозбереження. А от на ці питання приватні власники, на жаль, уваги не звертають. Я бачу, їм треба так зняти, щоб люди кошти заплатили і все. Крім того, у договорі, який зараз люди оформляють, сказано, що в разі виходу з ладу побутових приладів, вони мають компенсувати. Але навряд чи хтось з цих людей буде займатися цими судовими справами, бо це буде довго і нудно, і дорого коштувати. Це колективна має бути судова справа. Ілі, може бути, оце мій колега-сусід каже, що це можна колективно рішати. Ми над цим питанням ще будемо колектив думати. Це було досить часто. Ці прижки... Як? Акт склали. Так, акт склали і підписали, вказали людей, хто, що, у кого, значить, пострадало. У неділю згорів і тюнер, і телевізор. І не були у роботі, не працювали, виключені були. Лиш були у розетці, во в чому діло. Якщо б вони були, допустимо, включені у сеть, а це було у режимі готовності. Так як у вас телевізор, лампочка червоненька горить, пультом нажимаєш, він включається. Я відки знав, ні грому нема, ні молнії, ні вітру ніякого. Я не можу представити, я теж такі поняття у електрики маю, от, але не можу представити, як згорело, як не було включено, було лише у розетці включено. Значить, пробило. У мене зашито, у мене автомат стоїть. На щотчику автомат стоїть, автомат не вибило. А телевізор згорів і тюнер. Постоянно у нас, от у нас поселок тут построївся, 12 домов додали, у поселку додавилось. На один і той же трансформатор підключили ці дома. Та у нас напряження 180-160. Лампочку, от газету я хочу ввечері прочитати, я не можу. Да, перегоріли два телевізора, Т2, так само, що було підключене до телевізора, яке коштує 550 гривень, хто знає. То дуже мале світло, то дуже високе світло. Так що це вже не перший раз було вже таке. Ну так вийшло, що іменно от наша вся лінія зараз постраждала. Були такі періоди, що іменно там хтось оде, а це іменно... На далі, щоб більше не горіло. Ну, так, це не так легко купляється, що все, і це не малі гроші. Але щоб ми хоч би далі ми мали хоч надію, що не буде горіти. Це вже це лише тільки апрель місяць, а зараз жара така, якщо в жару в нас не буде холодильники робити, що будемо робити? Ну, піч згоріла і просто диво, холодильник не був включений, він не згорів. Ну, напевно, теж би згорів. І це не перше, вже стоїть холодильник, телевізор від того року, згорівший вже стоїть. І, ну, це дуже часто буває. То така напруга, що нічого не включиш, нічого не тягне. А, да, нічого, не лампочка не світить, холодильник теж не робить, виключаємо, бо не тягне. Та же мікрохвильова піч також не тягне. А це там, ну, така була напруга просто бежена. Мікрохвильова піч так заревіла, і вогонь пішов, і все. От написали заяву, ну, надіємося, що може хоч якось на це відреагують. От у неділю, в 13.10, 28 числа, у нас була велика напруга. Я сидів якраз біля комп'ютера, був за 340 вольт. Ну, там вже стрілка далі не показувала. От. І в результаті цього у сусідів ми вийшли всі. Після того погоріли електроприлади. Ми склали заяви от, на ім'я, кажу, на сільську раду. Ну так, попередити треба, щоб хтось займався цим. От, начальнику обласного обленерго. Обленерго. Стільки погоріло, стільки пострадавших, декого
Деколи і по два телевізори згоріло, і телевізори. Ну, у нас в основному пострадали люди, ну, ви бачите, пенсіонери, у них пенсії невеликі. І ми вирішили хоч трохи, тому що якщо так сидіти, то ми ж нічого не доб'ємося. От, а це вже не перший раз, це постійно таке. Згорів, він воняє. Чути, як він воняє. І він потік зразу, все. Це, я не знаю, що взагалі, як він взагалі не загорівся ще. І ще тепер чути, як воняє. Ну. Кроме холодильника, згоріло ще два телевізори у нас. Це в неділю, коли повесилося дуже напруга в сіті. І кроме того, ще, це вже не перший раз, це вже і машинка стиральна горіла, я ремонтував насос. Цей, що качає воду, також горів, згоріла проводка, я возив, ремонтував. Це вже просто, вже немає стільки терпіння. Це за півроку, за рік викидається дуже багато грошей. Від цього такий дим валив, я не знаю, що я ще не давав ремонт, не знаю, що оце хочете. Ну, він вже факт того, що не показує. Він вже все, вже його можна списати. Я кажу, я беру збираю ці квитанції, на яку суму? Йду у РЕС. І кажу, дорогенький, оце в мене згоріло, на оцю суму. Мені лабораторія це підтвердить. Вони подивляться, що від перепаду температури. На оцю суму я у вас набираю, я знаю, що у вас грошей немає, я у вас набираю світ. Хотіли поміняти слуп, дали заявку, раз, дзвонили. Буде, два місяці пройшло, нема. Купили самі слуп. Тому вже сказався пан депутат, що поміняють. Торі сорок вже гей пройшов. Купили кабель, можу показати в гаражі. Торі гараж, покажу кабель. То треба поміняти, бо за свої гроші ми купили, щоб поміняти. Бо дроти не здалі. І горя, світло мале тут. Є от кабель в гаражі, можу показати. А що я буду міняти? Сторожинецькі прийшли, привезли слуп, сказали 1600 гривень. Ну 600 було б ще дали, 500. Вони ще обідалися на це. Подякували, що забрали від них гроші, що забрали від них хліб. Ну і все. Все лишили. Оце як падають, діти до школи ходять. Ну і вони будуть відвічати. 160-170 буває світло. Ну, до берегів 200 не буває. Мале та. Минули до депутата Мельника. Обіцяв, що поміняють. Будемо видіти, коли поміняють. Ну, як вже той міняє, то він теж вже гнилий. Гнилий, що вже, що потім через годину знову ходити, зразу міняти, та й міняти зразу вже, потім не ходити. Ну, оце вже кіку, три місяці бігати не може. Ми так все наремонтували, то, що почти кожен рік ми вносимо гроші, щоб то 200, то 300, то дроти міняємо, то це, то там. Як, щоб на цю вулицю нам віддільно поклали. Після початку 7-6, особливо осінню, коли холодина, холодно стає, постійно починається світло тухнути, взагалі так, як свічка. Взагалі немає ні енергії, не можна ні холодильник включити, ні телевізор, взагалі нічого не можна, щоб щось робили. Тут далеко, тут ніхто не ходить, тут ми далеко, ми в лісі живемо, і ніхто інтересується цим. Ніхто не інтересується цим. А я не можу ходити, тато ветеран бойових дій. Куди? Всі люди, які постраждали, це всі мої сусіди. Розумієте, відпрацювати мені тут вдвойні потрібно допомогти цим людям. От хоч ми зараз бачили кадр по тому стовпу, який ми бачили, що три неділі пройшло, як я написав по тому аварійному стовпу, навіть ніхто не виїхав подивитися. А якщо він аварійний, значить треба негайно реагувати. Можливо, він завтра може впасти, діти йдуть в школу, ще щось може статися, хто буде нести відповідальність. І я надіюся, що ми спільними зусиллями відстоїмо цих громадян, яких погоріла техніка, і обленерго підійде до цього питання виважено, покаже, що воно хоче співпрацювати з людьми, і не тільки їх наказує тоді, коли вони порушують правила, а що й піде на такий крок, що компенсує їм хоча б витрати на ремонт. Такий якби крок доброї волі. А ми зі своєї сторони в майбутньому будемо і надалі будемо висвітлювати всі факти, відстоювати інтереси громадян і закликаємо громадян відстоювати свої права, щоб з нами рахувалися на рівних.